На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білошев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Конкурс як стимул. Запорізькі підприємці наводять лад на прилеглих територіях. Все заради перемоги. Навіщо волонтерам сміття? Як діти своїх батьків навчали відкритий урок з художньої гімнастики? Білий танець. Пані запрошують роботів. У Запоріжжі стартував конкурс серед підприємців на краще утримання прилеглої території. Його ініціатором виступив міський голова Володимир Буряк. Такі змагання проводяться вперше, але вже стали популярними. За кілька днів заяви на участь подали десятки підприємців. Аби стати переможцем, необхідно відповідати одразу кільком критеріям. Детальніше розповість Дар'я Купліченко. Невеличка кондитерська у центрі міста працює майже 11 років. Цьогоріч цей об'єкт став учасником конкурсу серед підприємців на краще утримання прилеглої території. Зовнішній вигляд кондитерської, каже керівник закладу, має велике значення. У нас є достатньо велике кількість іноземних гостей. Ну, як говориться, все починається з входу. І має бути комфортно, уютно, чисто. Ми це осуществляємо, ми це робимо. І, як ви можете бачити, приведені в порядок вся територія. Працівники кондитерської опікуються і прилеглою територією. У дворі зроблено чимало. Укладена тротуарна плитка, встановлені бордюри та огорожа навколо сміттєвих баків. Чимало уваги приділяють і озелененню. Вишні тут росли, берези, можжевельники, дикоростущі декоративні груші китайські, орех, який зараз кронували, обезпечили кронування дерев во дворі. Літом дополнительно здесь цвітуть і буяють цвіти. А це вже територія одного із торговельно-розважальних комплексів. Він також заявлений для участі у конкурсі. Територія біля комплексу вимощена тротуарною плиткою. Є зелена зона для відпочинку. А особлива гордість, кажуть підприємці, це лавки. Лавочки, которые чешская компания Memsite выпускает для всего мира, и такого формата лавочки на сегодняшний день стоят в Нью-Йорке и в Рио-де-Жанейро, мы ими гордимся. Генеральне прибирання території навколо комплексу проводять кілька разів на рік. Співробітники вичищають навіть лісосмугу за торговельно-розважальним центром. Он у нас як дом, поэтому мы любим свой дом, а каждый человек, если он любит свой дом, он в чистоте и порядке его держит, и старается его делать красивым и аккуратным. Конкурс серед підприємців на краще утримання прилеглої території розпочався у понеділок. В Олександрівському районі заявки на участь подали вже 5 підприємців. Ще кілька бажаючих зараз заповнюють анкети. Усього потенційних учасників лише у цьому районі – близько 300. Любой суб'єкт підприємницької діяльності, знаходящийся на території міста Запорожжя, має право прийняти в ньому участь. Критерії там порядка 10. Це і внешній вид об'єкта, і внешний вид спецодежда персонала, это и озеленение, это и экологические вопросы. Самі ж підприємці таку ініціативу міського голови Володимира Буряка підтримують. Кажуть, раніше лишень штрафами лякали. А от оголошення конкурсу – це значно ефективніший спосіб залучити бізнес до покращення зовнішнього вигляду міста. Нагороду за найкраще утримання території вручить міський голова. Під час наради він зазначив, головна мета конкурсу – зробити Запоріжжя кращим. Конкурс – це не для того, щоб відмітити якогось самого лучшого, або виявити когось там, от такий хороший. Ні, не для того. Просто дійсно для того, щоб... Чтобы привести, прежде всего, территорию каждого района, каждого отдельного взятого участка, надлежащий вид, и чтобы этот вид был не только к какому-то, как говорится, празднику или там еще какой-то дать, просто чтобы это было действительно совместная наша работа, и совместно мы действительно привели город в порядок. Заявки до участі у конкурсі підприємці можуть подати до 20 квітня. Переможець визначиться наприкінці того ж місяця. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5. Доступні ліки. Ця програма стартувала майже рік тому. Згідно з нею, запоріжці, які страждають на деякі захворювання, можуть отримати ліки безкоштовно або ж з незначною доплатою. Нині кількість пацієнтів збільшилась майже втричі. Як працює програма зараз та чи на всіх вистачає коштів та ліків, дізнавалась Тетяна Кучеренко.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Зокрема, сюди звертаються за рецептом запоріжці, аби отримати препарати за урядовою програмою. Лікар розповідає, більшість її пацієнтів страждають на гіпертонію. На другому місці по кількості захворювань – діабет. Рідше зустрічається бронхіальна астма. Существует определенный реестр препаратов, который мы, конечно, строго придерживаемся. Препараты мы выписываем по действующему веществу. Минулого року програмою «Доступні ліки» скористалось більше 200 тисяч запоріжців. Пацієнти, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу або бронхіальну астму, отримали необхідні ліки безкоштовно або з незначною доплатою. Зараз ця програма користується великою популярністю. Больних стало більше в цьому році, тому що пацієнти узнали об цій програмі. Якщо на прийомі було 2-3 чоловіка, яким ми виписували, допустимо, в 17-му году, там, поначалу, когда начинала работать программа «Доступные лики», то сейчас, конечно, ну, в 2-3 раза больше. Человек 6-7 у меня на приеме ежедневно. Препаратів, які мають необхідну діючу речовину, вистачає, кажуть у лікарні. Однак, якщо замість вітчизняних виробників пацієнт обере більш дорогий аналог, доведеться сплатити різницю у ціні. Препарати пацієнт отримує у аптеках, які мають договір з лікарнею. Но поскольку наш аптечный пункт располагается в поликлинике, поэтому центр первой медицинской помощи заключили с нами договор на определенную сумму. Данная сумма денег была распределена равными частями на 12 месяцев, и мы отпускаем в объеме этих разделенных денег. Протягом місяця до цієї аптеки за програмою «Доступні ліки» звертаються кілька сотень людей, розповідає Таїна. Зросла і середня вартість одного рецепту – майже 72 гривні. Є така проблема – закінчується не лікарство, а закінчується сума, предусмотрена на даний місяць к отпуску. Така проблема існує. Рецепт дійсно в течение місяця, больной приходить в начале следующего місяця і отримує даний препарат. Ну, как правило, врачи предупреждают, что отпуск на этот месяц закончен в связи с отсутствием финансирования на данный месяц. Минулого року на реалізацію програми із державного бюджету Запоріжжя отримало майже 15 мільйонів гривень. У 2018 році фінансування дещо збільшилось, зазначають у профільному департаменті, і складає понад 17 мільйонів гривень. Протягом двох місяців, січня-лютого 2018 року, вже більше 2 мільйонів коштів освоєно і більше 30 тисяч рецептів вже відпущено аптечними закладами. Це майже 25 тисяч пацієнтів. У 2018 році збільшилась кількість виробників медичних препаратів, а також були додавлені діючі речовини по одній для лікування серцево-судинних захворювань і для лікування цукрового діабету другого типу. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5. В Україні сьогодні відзначають День добровольця. Добровольчі батальйони почали формуватись після Революції Гідності. І саме вони першими вирушили на захист країни. У Запоріжжі урочистості відбулись біля облдержадміністрації. Серед присутніх були бойові побратими, волонтери, представники влади, релігійних конфесій та військових частин. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. На честь подвигу добровольців до пам'ятного знаку Героям Революції поклали квіти. Оскільки у мене я була вагітна, в 2014 році я допомагала як волонтер хлопцям, вивозила їм медикаменти, продовольчі товари. Вже в 2015 році я пішла на фронт. Зараз я вже закінчила свою службу в зоні проведення АТО і займаюся інструкторською діяльністю, тактична медицина. Поштовх до перемог пішов саме з добровольчих батальйонів. Коли це було, коли їх ще не признавали офіційно, багатьох ще й не знали, але хлопці вже тоді боронили нашу країну. Завдяки 10-річній співпраці Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста з колегами з Франції близько 4 тисяч тимчасових переселенців із зони бойових дій, а також підопічні цієї організації на території нашого регіону включені в 10-місячну програму забезпечення ваучерами. Які категорії громадян можуть їх отримати – про це в нашому наступному сюжеті.
Тетяна Кочубей з родиною приїхала з Донецька 3 роки тому. Зараз разом із чоловіком і 4 дітьми живе у модульному містечку для переселенців. Сьогодні їй вручили ваучери на 6 тисяч гривень. Наступні сім'я отримає через 2 місяці. Ними можна розраховуватись за товари в мережі одного з великих торгових центрів. У цьому проєкті сім'я Тетяни бере участь вдруге. Дуже удобно, що ти можеш зекономити гроші, можеш заплатити за житло або покрити інші якісь нужди. Тому що питання – це прежде всего. Удобно дуже. Спасибо цим людям, які просто допомагають. Дуже довольна, дуже рада. І, чесно говорю, ми чекали цього. Ми вже думали, може не дадуть нам, а може дадуть. 10 років Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста співпрацює з французькими колегами. Нині вони опікуються переселенцями із зони бойових дій. Сама програма діє лише у Запорізькій області. Цього року ваучери на придбання продуктів, речей та побутової техніки отримують не всі. Перех розширеної категорії ми сюди включили беременних жінок, студентів дневної форми навчання і 20% від общого числа залучених. Ваучеры будут распространяться местного населения. Брали категорию инвалиды 3-й группы, только инвалиды 1-й и 2-й группы. Приблизительное количество планируемого охвата – около 4 тысяч людей. Представники Товариства Червоного Хреста Франции забезпечують ваучерами тих, хто потребує такої допомоги. Мета нашої поїздки – подивитися, як працює програма. Можливо, зробити акцент на найуразливіші групи. У Києві в кінці тижня відбудеться обговорення програми з Українським національним комітетом Товариства Червоного Хреста, де, можливо, ми намітимо нові напрями у цій роботі. До проєкту французів долучились соціальні служби і волонтерські організації Запоріжжя, які працюють з людьми, які потребують допомоги. Наша команда зібралася для того, щоб побачити технічну сторону впровадження програми. Я технічний консультант французького Червоного Хреста. І я хочу розробити чітку форму співпраці між українським і французьким Червоним Хрестом. Програма ваучерної підтримки цього року триватиме протягом 10 місяців. Євгенія Лі, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Сміття заради перемоги у волонтерському центрі на вулиці Матросова вже 4 роки поспіль допомагають Збройним силам України. Зважаючи на складну економічну ситуацію, яка фінансово виснажила українців, волонтери почали сортувати та здавати вторсировину. З 2014 року волонтери центру на Матросова допомагають бійцям на сході України. Тут виготовляють маскувальні сітки, окопні свічки, шиють рукавички, сидушки та багато іншого. Перші роки робити це було легше. Перші роки два була ще, як то кажуть, у нас не така обстановка фінансова в країні. Люди давали гроші, допомогу ми могли збирати величезну, ми могли закуповувати рації. За тиждень ми могли назбирати на теплік, на гарний класу нічник. Але згодом економічна ситуація в країні спустошила гаманці українців, кажуть волонтери. Тож довелось шукати шляхи подолання цієї проблеми. Волонтерство, воно взагалі таке, знаєте, напрямок дуже лобільний. Чогось нема, вирішуєш дуже швидко, треба десь взяти, думаєш, пристосовуєшся, де ж збереш, щось вигадуєш. Тому, ну, звичайно, була така ситуація, яка нас наштовхнула на це. А розпочалось все з всеукраїнської акції «Збирай кришки на протези для воїнів». Що саме з цих кришечок не роблять протези. Ну, якось так стало, що ця акція потроху затухла, але в усіх волонтерських центрах залишилась велика кількість цих кришечок. Люди збирали, приносили, і невідомо було, що з ними зробити. Ну, а ми, як то кажуть, ну, як гарні господині, є щось, треба його використати. Ми поїхали, здали. Окрім кришечок, почали збирати картон, ПЕТ-пляшки та бляшанки. Збирали самі, приносили й друзі. Один раз на 2 тижні Інна завантажує свій маленький Нісан вторсировиною та їде у пункт прийому. Я ж кажу, ми не збираємо дуже давно кошти. Або свої закладаємо, або цих от наших спонсорів, які за кордону нам допомагають, або це сортування сміття його здаємо. Зазвичай автівка пані Інни наповнена вщент. Але сьогодні назбиралось небагато. У пункті прийому вторсировину зважують та видають гроші. Сьогодні це 103 гривні. У нас йде на основу на сітки, на парафін для окопних свічок. Звичайно, ми допомагаємо і своїми коштами, і волонтери самі докладають.
Тож волонтери закликають не викидайте те, що можна перетворити на гроші, а несіть до волонтерського центру, що знаходиться на вулиці Матросова, 23. Ольга Васильєва, Едгар Копитов, ТВ5. Антивандальні заходи, невиплакані сльози України та футбольний Мікі Маус. Про це та інше далі у нашому випуску. Лист від Бріджит Бардо. Чим привернув увагу відомої актриси Бердянськ? Мініатюри замість комп'ютера. Як розважаються пологівські школярі? Не тільки гарні. Запорізькі дівчата привезли 7 нагород з міжнародного турніру з боксу. Поки вистачить акумулятора або танці до упаду. У Запоріжжі планують посилити контроль за роботою пунктів прийому металобрухту. Відповідний проєкт рішення зареєстрував депутат Запорізької міської ради Ігор Чумаченко. Причиною такої ініціативи стало збільшення кількості випадків викрадення кабелів телефонного зв'язку. Поцуплені зловмисники здають саме у пункти прийому металобрухту. В Запорізькій області на сьогоднішній день існує, за попередніми даними, 450-600 пунктів, які не мають навіть актів обстеження. Мова йде про наявність законодавчо передбачених документів на проведення цієї діяльності. Тобто є акт обстеження, будь ласка, щоб ці пункти було зрозуміло їх робота, підконтрольна не тільки підприємцям, але й громаді. Депутат також пропонує звернутися до центральної влади та правоохоронних органів з пропозицією посилити відповідальність за вандалізм. Зараз для порушників передбачений лише штраф. Депутат пропонує змінити санкцію статті на обмеження волі. Це внесення змін у статтю 194 Кримінального кодексу і статтю 185. І також необхідно, щоб у кодексі про адміністративні правопорушення також норма була про вандалізм, щоб за такі невеликі крадіжки особа була покарана адміністративно. Тобто цей процес, він більш швидший і більш дієвий на сьогоднішній день. До Бердянська від Бардо. На початку тижня до міськради курортного міста надійшов лист з Парижа на підписаний Бріджит Бардо. Що було у листі від всесвітньо відомої актриси та чим зацікавив Бердянськ Францію? Далі у репортажі. Ось так виглядає лист, який мерія Бердянська отримала від фонду відомої актриси і захисниці тварин Бріджит Бардо. В ньому йдеться. До мене надійшли жахливі відеосвідчення про обурливе та нелюдське поводження з безпритульними тваринами, яке ви застосовуєте у вашому місті. Жорстокі отруєння безпритульних тварин, звірячий відлов стерилізованих та чіпованих тварин. Вбивство не є вирішенням проблеми. У лютому між бердянськими захисниками тварин і представниками приватної фірми з Харкова, яка займалася відловом бездомних собак, виник конфлікт. Заблокувавши автомобіль з тваринами, активісти звільнили чотирилапих полонених. Везуться в Харків для вбивства. Тому це взагалі не приєплено ніяким законом України і взагалі ніяким законом життя. Тому ми знову звернулися до захисної організації, к нам відкликнулись чотири лапи, фонд ІФА, фонд Бріджит Бардо. У своєму листі французька актриса пропонує громаді допомогу у вирішенні проблеми. Але за однієї умови. У Бердянську повинна бути розроблена чітка програма, яка передбачає гуманні способи зменшення кількості безхатніх тварин. Я нетерпляче чекаю на ваше зобов'язання. Та коли буде прийнята нова програма, я відправлю представника свого фонду для зустрічі з вами та місцевим товариством захисту тварин. Бріджит Бардо. Поступило обращення від Бріджит Бардо. Всем известной защитнице животных, с обращением к городскому голове о том, что она в курсе ситуации, наболевшей, скажем, нашей проблемы в городе с бездомными животными, предложила варианты, которые практикуются в Европе. Поэтому однозначно мы это письмо изучим. Очень благодарны за ее внимание и участие в данном вопросе. И будем обсуждать это с нашими общественниками. Сьогодні у Бердянську відбувся круглий стіл щодо вирішення проблеми з бездомними тваринами. Завтра на сесії міської ради депутати розглянуть питання про початок процедури розірвання договору з харківським приватним підприємством, співробітники якого через втручання громадськості так і не впорались з відловом собак. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Як повертається добро, знімальна група проєкту «Донбас» сьогодні зустріла у зоні бойових дій нашого земляка. Він підготував для запоріжців особливий подарунок. Що це було та як розгорталися події далі, дивіться у сюжеті Євгенії Мельник. Відрядження нашої знімальної групи сповнене труднощів, які пов'язані не тільки з обстрілами. Березень на дорозі, ожеледь. Щоб зрозуміти, яка ситуація на передовій, нам хоча б туди дістатися без пригод. Пробуємо встановитися. Тут тормозний путь метрів 40. Взагалі не гальмує автівка. Скло на дорозі. Може, через поле буде швидше. Незважаючи на капризи погоди та інші перешкоди, ми дісталися на передову. Бої та провокації тривають. Але коли там, де війна, може трапитись щось добре, починаєш вірити у дива. Їхали вздовж лінії розмежування та випадково зустріли нашого земляка Миколая. Я навчався в Запорізькій школі 92-й і зараз я хочу передати їм привіт. Дуже великий дякую вам, що ви мене навчили. Багато допомагали мені, дали мені дорогу в життя. Я хочу вам передати такий подаруночок, невеличкий флаг. Я хочу, щоб ось репортери якби, передали його туди, під 92-го школа, де я колись навчався. Повертаємось у Запоріжжя не з порожніми руками. Прапор часто передають побратимам, рідним, друзям, а тут у навчальний заклад. Ось ми приїхали до 92-ї школи та виконуємо обіцянку Миколи. Ми дізналися, що зараз займається в цьому класі вчителька Миколи Марина Леонідівна. Доброго дня. Ми нещодавно у Звоняту бачились з вашим учнем, з Миколою. Він дуже просив передати до рідної школи, до учителів та учнів. Це бойовий прапор, який побував в найгарячіших точках. Діти, написано для Запорізької школи номер 92 з найкращими побажаннями від колишнього нашого учня. Ми його, звичайно, добре всі пам'ятаємо. Він нам бажає чого? Мирного неба над нашою головою. Ну, емоції, ви бачите по мені, які емоції. Я вже, ладно, розплакатись тут. У нас там є куточки пам'яті. Ми вам все покажемо і покажемо, де, мабуть, буде висіти цей прапор. Поки спускаємось на перший поверх, нам розповідають, як переживають за хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Бо бували у житті школи і сумні моменти. У нас є учень-випускник нашої школи Голуб Олег, який загинув 1,5 роки тому. Сьогодні тут присутня і мама Олега Катерина Михайлівна. Загинув хлопець у 2016 році. Сьогодні його мати підготувала подарунок для воїнів та попросила нас передати його у зону бойових дій. Автоколу ми хочемо передати воїнам авто від матерів погибших. Щоб ця ікона оберігала їх. Ікону та малюнки, які підготували учні молодших класів, передамо військовим вже найближчим часом. Євгенія Мельник, Олександр Гоц, Олександр Кравець із Донецької області та Запоріжжя. ТВ5. Невиплакані сльози України. Саме так називається зібрання, присвячене героям-землякам, які загинули в зоні бойових дій. Це, власне, видання Запорізької обласної наукової бібліотеки. Над ним працювали Інна Макієва та Наталія Романів. Вони планували видати книгу ще у 2016 році, бо думали, що війна закінчиться. Але, на жаль, збір історій триває. Більшість хлопців, доля яких описана у цій книзі – добровольці. Кожна сторінка – це чиясь історія, це чиєсь життя. І коли ти починаєш читати, то вражає все. Вражає вік людини. Отут є хлопці, яким 20 років. Вражає те, що залишилася вагітна дружина або маленькі діти. Вражає те, що людина покинула все. Затишну домівку, бізнес. І пішла добровольцем на фронт і там загинула. На презентації видання «Рідні загиблих» син Миколи Говорухи пішов на фронт добровольцем. Війна його застала, коли він служив за контрактом у 55-й артбригаді. Згодом брав участь у звільненні Слов'янська, Попасної, Лисичанська, Червоного Лимана. Вийшов живим із Дебальцівського котла, але загинув напередодні так званого перемир'я у лютому минулого року. За 20 минут так званого перемир'я наших ребят накрило градом. Погиб командир орудия Женя Дужик і тяжело ранен був мій син Говоруха Олександр. Женя погиб на місці 14 февраля, а Саша 15
умер в больнице Краматорска. Душі ладні вийти з берегів, добровольчий батальйон іде захистити край від ворогів. Поринути у світ дерев'яних мініатюр і навчитися творити своїми руками. Така можливість є у пологівських школярів, учасників гуртка військово-історичної мініатюри. Тут не гнуть спини за комп'ютерами, а власноруч створюють з дерева макети військової техніки різних епох і не тільки. Як це відбувається, бачила Катерина Шапка. У цій майстерні не буває тихо. Шум наждачного паперу, лобзиків і інших інструментів. Тут руками дітей створюються такі прекрасні різноманітні дерев'яні мініатюри. Гурток військово-історичної мініатюри працює вже 5 років. За цей час тут народилися сотні виробів, фігури військових, козаків. Є шахи у вигляді солдат французької та російської армій часів війни 1812 року і навіть Наполеон та Кутузов. Військова техніка, зброя – такий напрямок роботи гуртка, розповідає його керівник, пов'язаний з його особистим минулим. Я сам був сьогодні воєнрук, от, між прочим, автомініатюра, це такий був. В школі преподавал капитан запаса, уже в отставке. Лет 5 назад решил попробовать. В интернет залез, посмотрел. Да я попробую. И понравилось. Побачивши роботи майстра, представники будинку творчості запросили Валерія до гуртка. Сьогодні його відвідують 10 учасників. Це школярі різного віку. У мене був найкращий друг, і він мені сказав, хоч сходи подивися, як я роблю. І я теж захотів зробити це ж своїми руками. Чоловічий колектив розбавила Аліна. Дівчина відвідує гурток вже 4 місяці. Прийти сюди їй порадив друг. Каже, вже встигла багато чому навчитися. Я вже навчилась випилювати, навчилась красити. І чистить. І зробила я за це время 4 солдатика і шкатулку. Поряд з новачками працюють і досвідчені учні. 13-річний Денис змайстрував козака і дерев'яного солдата. Нині працює над створенням автомобіля. Вже зробив кузов і кабіну. Зізнається, робити автівку доволі складно. Перечистиш, там, тоді треба заново робити. Ілі там криво виплієш. У роботі учасники гуртка використовують фанеру, дерево. Аби мініатюри набули потрібної форми, зверху наклеюється картон. Найважче випилювати дрібні деталі. А дітям, зізнається керівник гуртка, часом не вистачає посидючості і уваги. Та все ж спільними зусиллями народжуються цікаві ідеї і роботи. Одна із останніх – ця дерев'яна мініатюра операційної. Операцію зробили, думав. Как-то отблагодарить там этого хирурга. Но опять же военная направленность, поэтому это военный госпиталь. Вот если вы обратили внимание, он брюки военные и лампасы, то есть офицеры. Без трёх офицеров, ну, военный госпиталь. Тут було створено більше 400 різноманітних мініатюр. Частина робіт знаходиться у місцевому музеї. Якісь були продано, декілька навіть представлені на різних конкурсах. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Під керівником Запорізької обласної прокуратури Валерієм Романовим захиталося крісло. Одразу кілька народних депутатів звернулись до центральної влади з вимогою перевірити діяльність очільника прокуратури. Нардеп Сергій Соболєв направив скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Він впевнений, Валерій Романов зловживає своїми повноваженнями. Народний депутат закликав перевірити ймовірність незаконного втручання керівництва облпрокуратури в роботу органів місцевого самоврядування. Кроме всего прочего, Сергей Соболев также обратился в Генеральную инспекцию ГПУ с требованием провести комплексную проверку деятельности прокурора Романова. По нашим данным, эта проверка уже началась. В Запорожскую область прибыли сотрудники генинспекции, которые взялись за расследование фактов, изложенных нардепом Соболевым. За даними запорізьких ЗМІ, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія вже розглянула скаргу Сергія Соболєва та дійшла певних висновків. Квалификационно-дисциплинарная комиссия прокуроров, рассмотрев жалобу Соболева, согласилась с его доводами, признав наличие в действиях Романова признаков дисциплинарного проступка и открыла производство. Крім того, відкрите звернення до президента України, генерального прокурора та голови Ради прокурорів України направили представники самої Запорізької обласної прокуратури.
В открытом письме прокуроры отмечают, что в настоящий момент в ведомстве царит эра диктатуры и деспотизма. Сотрудники указывают на то, что за последние полтора года в ведомстве прошли кадровые чистки. И часть сотрудников со стажем были заменены на лояльных людей из Днепропетровской, Николаевской и Харьковской областей. Оставшиеся сотрудники ведомства чувствуют на себе недовольство руководства, которое выражается в криках, ненормативной лексике, оскорблениях, угрозах уголовной ответственности, проведении служебных расследований, внесении ведомостей в ЄРДР и других. Ще один запорізький нардеп Вадим Кривохатько підняв питання про невідповідність займаній посаді прокурора Запорізької області Валерія Романова. На підтримку цієї тези Кривохатько наводить ряд аргументів. Зокрема, мова знову йде про незаконне звільнення співробітників з органів прокуратури. На сьогоднішній день з органів прокуратури звільнено десь 350 чоловік, із них 60 чоловік практично це Запорізька область, тобто левова частина. Я маю серйозні претензії до Романова в плані дотримання взагалі законодавства. Людина, яка поставлена сюди для того, щоб пильнувати за тим, щоб закон виконувався, сама порушує закон. Крім того, за словами народного депутата, Валерій Романов також порушив законодавство у питаннях протидії корупції. Він не вніс до декларації одне з помешкань, каже Вадим Кривохатько. Якщо людина орендує квартиру, вона повинна обов'язково вказати розміри цієї квартири, вартість оренди, бо це її статки. Людина проплачує цю квартиру. Хто платить за цю квартиру? Чи платить прокуратура, чи платить він особисто? Тобто цієї інформації немає. І тому ми зробили витяг з декларації, і це кожен громадянин України може зробити, і ви. І там немає цієї квартири в декларації. Людина порушила закон, зокрема статтю 46. Це вже не перше звернення Вадима Кривохатько. Проте нардеп сподівається, що цього разу Генпрокуратура ретельно перевірить діяльність прокурора Запорізької області. Роботи дедалі більше входять до нашого життя. Відтепер вони не тільки помічники у роботі, але й у відпочинку. У мережі показали робота танцівника, якого створили фахівці вищої технічної школи Цюріха. Чотири лапи на прізвисько Animal вміє танцювати під музику. При цьому він відчуває різні ритми і темп. Перемикання відбувається не миттєво, але досить швидко. Двигун робота базується на 12 електромоторах і може працювати автономно до 12 годин поспіль. А скільки без відпочинку можете танцювати ви? Наразі це була остання інформація у випуску. Більше новин шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. На все добре.